Позовите Штайнмайера. Адвокаты Януковича хотят вызвать мировых политиков на допрос по делу о госизмене их подзащитного. В списке бывший еврокомиссар по иностранным делам Кэтрин Эштон, экс-министр иностранных дел Франции Лоран Фабиус, его немецкие и польские коллеги. Всего 103 фамилии. Это еврочиновники, сотрудники администрации Януковича и жители Крыма. Они, по мнению защиты, должны сообщить подробности переговоров власти и оппозиции в феврале 14-го и обстоятельства убийств на Майдане. Сейчас список предложенных свидетелей изучает сторона обвинения. Свое мнение прокуроры сообщат на следующем заседании 14 февраля. Сьогодні було подано клопотання про виклик і допит в якості свідків представників Європейського Союзу. Це представники Польщі, Германії, Німеччини, які мають як політичний обов'язок, так і юридичний обов'язок виступити перед українським народом та повідомити, чому тоді і що завадило їм виконати гарантії, змусити опозицію реалізувати угоду, зберегти Крим в складі України. Ми ще проаналізуємо дане клопотання і зможемо повідомити, кого ми вважаємо, що це є свідок, а кого вважаємо не задовольняти щодо допиту і не витрачати зайвий час. Заявляють багатьох свідків, які попередньо, на нашу думку, багато хто не є свідками.